Про те, як готується резерв для нашої країни під час повномасштабної війни Росії проти України, а також про вишколів та як до них долучитися, говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Мене звати Ярослав Федоренко, а сьогодні в студії зі мною тимчасово виконуюча обов'язки голови громадської організації «Український легіон» Марія Кушнір. Вітаю вас. Добрий день, дякую, що представили мене. Для початку, мабуть, загальне таке буде питання, тому що, от, як ми навіть поговорили от щойно до нашого етеру, про вишколи. Всі чули, що це насправді є, але не всі до кінця розуміють, кого там навчають, для чого там навчають, чому там навчають. Тому для початку, можливо, поясніть, що таке вишколи. Вишколи – це слово, яке означає, по суті, навчання або навчальний курс. Його специфіка полягає в тому, що там поєднуються як теоретичні знання, так і практичні навички. Воно йде в комплексі. І практичні навички – це, як можна зрозуміти, не шиття, там кройка і моделювання, а достатньо важке фізичне навантаження у зв'язку з специфікою того, чому ми, власне, навчаємо, чому навчає моя організація. А вишколи, насправді, вони ж саме до військової діяльності спрямовані, чи можуть в різні сфери охоплювати? Ні, я так розумію, що це йде мова якраз про спортивно-військові або чисто військові навички. Ну, це до фізичної... Да, це поєднання теорії та фізичних навичок в якійсь конкретно сфері. Ну, а які сфери? Військова, там, альпінізм, туризм, от щось таке подібне. Про Український легіон. Громадська організація, насправді, має не 1-2 роки, вам вже близько 10 років, можна сказати. Взагалі, чому вона була створена, яка історія її створення, причина, можливо, і як за ці 10 років ви існували, тобто, що у вас відбувалося? Наша організація була створена в 2014 році, після окупації Кримського півострову Росією. Історія, я думаю, у багатьох організацій схожа. Після Революції Гідності певний актив молодих людей, які приймали участь в ній, які бажали змін в суспільстві, подивилися, як цим моментом скористалася Російська Федерація і стало зрозуміло деяким, не всім, але певній кількості людей, що справа Кримом не обмежиться. І війна тільки набирає обертів. В той же час наш засновник, один з наших засновників, пан Святослав Стеценко, це відставний полковник. Він, маючи велику патріотичну позицію українську і маючи відповідні навички, освіту військову вищу, він запропонував почати вишколи, підготовку громадського резерву в Києві, в першу чергу, для всіх бажаючих з цивільних, для того, щоб створити першу ланку так званого громадянського спротиву, у випадку, якщо Росія миттєво поширить свої загарбницькі амбіції, в тому числі і на інші території країни, не тільки на Крим. І на початку були величезні у нас просто черги стояли за перші 2-3 роки через базовий вишкіл Українського легіону, а це місячне заняття, щотижневі 2-3 заняття. Прийшло біля 3000 людей, тобто велика частка активу. Це ще 14-й рік, так, коли початок тільки був. Велика частка активу хотіла терміново мати навички для того, щоб обороняти країну, обороняти своє місто, свої вулиці і свої родини. Відповідно, організація стала розростатися, велика кількість людей долучилася, і пан Стеценко, він створив таку структуру, ну, за його задумом, в кожному районі мала бути отака громадський такий резерв, який у випадку чого стане до зброї і стане на захист, принаймні, хоча б нашого міста, давайте так, а максимум всієї країни. І в кожному районі Києва були створені осередки певні, там була певна така
схожа на мілітарну організацію структура додана. І організація почала функціонувати так. Потім у зв'язку із тим, що в 16-17 роках трошки, ну не трошки, а події на сході України, вони почали заморожуватися і наступальні там якісь амбіції Росії трошки підутихли, скажімо так. Це, до речі, дуже цікаво. Існує чітка кореляція. Як тільки відбуваються якісь події такі для нас неприємні на фронті, громадськість мобілізується. Всі йдуть, всі записуються, всі хочуть пройти вишкіл, отримати навички, здобути якісь там знання щодо медицини, щодо міновибухової справи. Як тільки фронт заморожується, як тільки перестають росіяни на нас наступати, суспільство розслабляється, все, ніхто нікуди не йде. Ну і от в 16-му роках, 16-17, якраз щось подібне відбувалося на фронті, кількість бажаючих зменшилася. Але при цьому десь приблизно 20% тих людей, які проходили базовий вишкіл, вони бажали залишатися в організації, продовжувати заняття. Таким чином ми вийшли на структуру, коли у нас була навчальна правобережна рота, навчальна лівобережна рота, в залежності від берегів міста Києва. І в ній вже на постійній основі по вихідним дням займалися оці навчальні підрозділи, так звані. По вихідним вже без теоретичної підготовки, це те, що називається військове злагодження. Це дуже, до речі, важлива річ, коли підрозділ, в підрозділі всі знають один одного, розуміють, як хто діє, як діяти разом, знає, хто де живе, кому подзвонити, є там певні навички спілкування горизонтального. Це дуже-дуже допомагало і, власне, і допомогло в 22-му році, насправді. І от в такому режимі ми продовжили існувати аж до 2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення. Тобто у нас було дві учбові роти. Паралельно розвивалася наша діяльність, ми були долучені разом із Українською асоціацією власників зброї в розбудову ТРО, територіальної оборони, коли ще це не було мейнстрімом, ніхто не розумів, що це. Взагалі нас військові керівники вважали, що ми якісь, значить, партизани або просто якісь, не знаю, якісь странні люди, які бігають, значить, з дерев'яними автоматами по лісу. На вихідних, замість того, щоб поїхати на дачу, копати картоплю, смажити шашлики. Ну, є багато приємних справ. Замість цього і взимку, і в дощ, і в сніг, і в спеку ці, значить, ненормальні люди кудись там їздять в ліси і щось там бігають з дерев'яними автоматами. Це їм здавалося дуже дивно, і коли наші організації долучилися до проєктів створення територіальної оборони, розбудови. У нас було бачення, у нас була візія. Ми хотіли зробити щось на кшталт литовської територіальної оборони або швейцарської територіальної оборони. Українська асоціація власників зброї домагалася законодавства щодо цивільної вогнепальної зброї, тому що у нас є прогалина в законодавстві, немає відповідного нормативного акту, який це регулює. Ми їм допомагали, вони допомагали нам. І ми в такому, ну, в такому авангарді вступили в всю цю історію. І військове керівництво дуже скептично до нас ставилося на початку, сказали, є закон про територіальну оборону, підписаний ще, прості господи, Януковичем, типу, він лічно спрацює, все буде супер. Ми сказали, та ні, зрозумійте, так не буде. І почалися оці певні якісь механізми. І, тобто, у нас організація розрослася, ми відкрили додаткові філії. Прямо перед війною ми хотіли навіть відкрити філію в Маріуполі, філія в Харкові у нас є, філія в Житомирі мері відкрилася. Багато людей було, було бачення, ми хотіли розвиватися. І на момент початку війни повномасштабної у нас в організації 337 людей, мені здається, було. У нас голова є, а я була членом ради в цій організації, оскільки маю юридичну освіту, я допомагала там з чисто юридичними моментами. От, і от в такому форматі ми влетіли в цей 2022 рік.
І в той момент, коли всі бігали, метушилися і кричали: «Боже, війна, як несподівано», то ми, значить... То у вас вже була якась підготовка? Так, ми з такою, ну, це знаєте, як, оця улюблена історія про, типа, я ж казав вам. І ми такі, ви бачите, хто, типа, хто тут панікер? Це не ми тут панікери, не ми, типа, значить, ненормальні, що ми готувалися ще з 14-го року. Ми розуміли, тобто, якщо хтось не розумів, що буде війна, ми це зрозуміли ще в 14-му році. І якісь заходи відповідні вжили. І на момент початку повномасштабної війни у нас був взагалі задум такий, що ми дотиснемо Генеральний штаб. Ми мали там своїх представників, які ходили в Генеральний штаб, спілкувалися щодо реформ територіальної оборони, що робити. Ми хотіли, і у багатьох з нас, вибачте, що я так скачу, у багатьох з нас був підписаний контракт резервістів в військоматах тоді ще. Значить, це все виливалося тільки в те, що раз на рік, можливо, якщо ти просто будеш оббивати пороги військомату, вони, значить, там наші групи людей наших включали виїзди на стрільби. І все. При цьому у нас були програми навчальні, у нас були спеціалісти, інструктора, все, база була матеріальна, база тренувальна була. Військомат казав: «Дуже добре», значить, ставив галочку і нічого не робив. І у нас був задум такий, що ми всі, як єдиний підрозділ, ми провели переговори з Генеральним штабом і з командуванням сухопутних військ, тоді, що ми всією нашою організацією, як окремий батальйон, у випадку війни будемо мобілізовані. Такий був задум. Тому що ми злажені, ми знаємо одне одного, ми там 8 років займалися, ми все розуміємо. Ми Ви як окремий батальйон. Скільки там людей взагалі у вас, ну, у нас які було... мобілізувалися на даний момент? Дивіться, на момент початку війни у нас було 337, зараз проходять службу в різних підрозділах близько 200 людей. Тобто не одним батальйоном? Ні, так. Да. В ітогі ми не дотисли штаб наш, і на початку всі почали, значить, бігти туди. Ну, зрозуміло, когось таки мобілізували, хтось отримав повістку туди, він пішов туди, у когось був контракт резервіста, він пішов в свій військкомат. Але в результаті певним чином, там певними ухищреннями, є у нас підрозділи, де воює, там, наприклад, 70 легіонерів. 20-40. Тобто все одно світ до свого тягнеться, і є люди у нас на командних посадах, вони там перетягують побратимів, тому що це горизонтальні зв'язки, вони дуже важливі. Ти знаєш, по-перше, що це... Ти знаєш цю людину, ти знаєш, де вона живе, ти знаєш, який у неї бекграунд, ти знаєш, чому вона навчена, бо ти сам її вчив або разом із нею вчився. І ти знаєш, що вона тебе не підведе, тому що вона, ну, 5 років з тобою на вихідних замість шашликів бігала по лісам Київщини і рила окопи. Ну, я так розумію, тут ще ти просто розумієш сили свого побратима, чим ти можеш йому допомогти, там, або навпаки, і яким, можливо, там певні такі точки, які ти можеш перекрити для побратима, і так само навпаки. Ну, звісно, тут, звісно, це така... Це навички з часом, коли ти дуже багато займаєшся з кимось разом. Це як командна гра. Ти розумієш, ти відчуваєш вже там шостим чуттям, що він у тебе стоїть за спиною, чи він вже вибіжав у тебе за спини, там кудись там побіг штурмувати. Це почуття локтя, воно дуже, дуже допомагає в бою. Пропоную зараз поговорити про вашу навчальну програму. Взагалі, скільки вона триває і хто може туди долучитися? Тому що я... прекрасно розумію і сподіваюся, що всі українці, кияни в тому числі, розуміють, що ця війна скоро не закінчиться, що все-таки вона може затягнутися. І все одно кожному українцю потрібно такі навички мати для захисту своєї країни. А якщо до вас іти, по-перше, скільки це по часу, що там можна навчатися і як триває програма, це щодня, це знову ж таки вихідні замість шашликів або відпочинку з родинами, як, наприклад, взимку, і вартість. Дивіться, значить, зараз у зв'язку із тим, що більшість наших легіонерів пішли на війну, відповідно, інструктори, які раніше займалися і викладали по нашій програмі, вони в першу чергу пішли на війну, тому що це просто супер-мега-спеціалісти і досвідчені люди. Залишилися там
Третя производна – ті, кого навчили, і ті, хто навчили, вони ще навчили. І ось нарешті ті, хто залишився з нами, люди, які там, дівчата частково люди, які непридатні, визнані для військової служби, але є і інструктори з бойовим досвідом, які там чи поранення відбулося, чи щось іще, вони повернулися з фронту. Зараз ми переформатували у зв'язку з маленькою кількістю інструкторів, переформатували наше навчання, якщо воно раніше тривало там базовий вишкіл місяць, потім вступний курс 3 місяці, і потім вже на постійній основі ти займався роками, як це було до війни, то зараз це просто базовий курс, який триває місяць. Заняття йдуть 2 рази на тиждень, в будній день після робочого часу. Це теорія, тому що все одно треба розуміти, що робити, розказати так? Все через рот словами, як то кажуть. І на вихідних, обидва вихідні дня, займаються наші групи на нашій базі там в районі Лівого берега, там метро Бориспільська. Це групи десь приблизно по 25-30 людей ми набираємо зараз. І місяць курс. Зараз, я так розумію, що плануємо ми запустити ще поглиблений курс, тому що якраз ситуативно повертаються після поранення наші побратими, наприклад, вони можуть далі інженери, навчати. Сапери, да, вони можуть далі навчати. Значить, відповідно, ми дали вхідний вишкіл, це просто основи військової справи, самі мінімальні, які тільки є. Туди входить це медицина, це мінно-вибухова справа, інженерка, топографія, дуже важливий напрямок, от, і зв'язок. Це те, що ми даємо. А, і стрілецькі вправи, так, да, дійсно. Це те, що мінімальний взагалі рівень, такий мінімум-мінімум. Але чомусь, до речі, багато хто повертається і каже, що ми навчаємо краще, ніж зараз навчають в учебці під час війни. А деякі прикольні достатньо випадки до нас приходять люди і кажуть: я ходив в військкомат, значить, записуватися там в ТРО. Це мене взагалі шокувало. Хлопець 17 років йому. Він каже: я перейшов в військкомат записуватися в ДШБ, а мене не взяли. Тому що мені 17 років. І нам військкомат сказав: іди в український легіон, там тебе навчать, і якраз тобі 18 років виповниться, і тоді, типа, з сертифікатом від українського легіону приходь, типа, до мене, і я, може, тебе візьму в ДШБ. Тобто про вас на правах реклами в військкоматах навіть вже говорять. Тобто у нас основний потік наших курсантів, вони приходять з військомата. Тобто військомати до нас відправляють на навчання, а не ми до військоматів, що було б логічно. І от таким чином у нас відбувається набор, відбувається навчання. Базовий, те, що я казала, базові ці навички ми даємо. І далі, в залежності від того, які інструктори зараз є, ми даємо поглиблений курс. Наприклад, якщо у нас є хлопець-інженер, який повернувся там після вже другого поранення, сапер він, значить, це у нас буде поглиблений курс по саперці. От, якщо там медики у нас є в наявності, вони там на ротацію, на відпустку приїхали, значить, у нас буде по медицині поглиблений курс. Тобто, воно так ситуативно, в залежності від настрою, відбувається, скажімо так. Щодо вартості, ми проводимо, ми ж громадська організація, ми є некомерційною структурою. Для тих людей, які планують укласти контракт з військоматами, з Збройними силами України, вступити на військову службу, вишколи безкоштовно відбуваються. А в яких випадках? Ну, тобто, якщо я, наприклад, хочу навчитися, але... Ну, людина, давайте так узагальнимо. Людина, яка хоче просто навчитися там за місяць отримати певні знання, то треба заплатити, тому що не впевнений, наприклад, про те, чи буде укладати контракт. У нас є, для цього ми передали на аутсорс наш куратор вишколів, так званий. Ціна питання, ну, він завідує цими цінами, ціна питання щось в районі 4 чи 5 тисяч гривень. Це за місяць навчання за виходить? За місяць, да. А таке ще уточнення. Чи є обмеження для якихось людей, які не можуть проходити ці навчання? Наприклад, там люди з інвалідністю, я не знаю, наскільки
це є можливість, особливо ці практичні заняття проходити, або, можливо, ще якісь групи населення? Дивіться, у нас, в принципі, обмеження є у всіх фізичні. Якщо тобі кажуть бігти там крос 5 кілометрів, а у тебе там вчора була зламана нога, сьогодні ні, понятно, що ти його не пробіжиш. В принципі, ми приймаємо на навчання всіх. Така була ідея відкриті для всіх. Да, нашого першого керівника Святослава Стеценка, і він, на жаль, загинув на початку повномасштабної війни. І ми намагаємося його задум втілювати. Тобто ідея в тому, щоб всіх підряд навчити хоча б мінімально. Тому ми займаємося, навчаємо і дівчат, людей, які там перед пенсійного віку. Насправді там для того, щоб навчитися накладати турнікет, тобі не треба мати якийсь супер... до медична допомога, так? Так. Виходить цей курс так само в складі вашого навчання теж можна прийти. Парамедики, да, оце все, оця вся історія. От, тактична медицина вона правильно так називається. Тобто, якісь частини можна все одно для себе з користю взяти. Тому, якщо фізичні якісь обмеження не дають тобі можливість 5 кілометрів пробігти, хоча краще б, звісно, все одно і до цього готуватися. Ви ж бачите, що там буквально позавчора я дивилася, як люди з Маріуполя виходили 24 кілометри пішки, і там ніхто їх не питав, а чи ви готові фізично, чи не готові. Треба йти. Тобто, треба взагалі морально готувати себе. Цінність всього цього навчання взагалі, що ти трошки випливаєш зі своєї там сахарної пудри, в якій ти живеш, і розумієш, що в житті можуть статися такі ситуації, в яких доведеться з двох зол вибирати там найменше і робити дуже непопулярні, некрасиві, неприємні тобі вибори. А іноді вибору взагалі нема. Ти просто маєш там пройти ці 24 кілометри з окупованого Маріуполя. Або ти просто маєш викопати окоп, тому що якщо ти не викопаєш окоп, через 3 хвилини артилерія ворога тебе просто зітре. Як підтримуєте зв'язок зі своїми випускниками і взагалі як допомагаєте тим, хто вже опинився на фронті? У нас другий напрямок наразі нашої організації – це волонтерський напрямок, волонтерський легіон працює, у нас є команда людей. Ми через те, що маємо такі досить довготривалі зв'язки з усіма, цікавимося, хто де служить, кому що потрібно. У нас була непогана матеріальна база на початок війни, і по грошим в тому числі. І тому, власне, чому я зараз ТВО голови організації, тому що голова пішов воювати, само собою, всі його заступники, обидва, пішли воювати, залишився орган управління, це рада, з ради, в раді у нас було 8 людей, включаючи мене, один загинув ще до війни, хлопчина, і 6 воює. Тобто ось я єдина, хто взагалі залишився. Я очолила організацію взагалі, просто я сказала, що значить, от у нас є там бюджет певної організації, тому що там членські внески, ми в копілочку збирали, ми ж знали, що буде війна, тому ми готувалися, у нас там певна сума була. І я сказала, що давайте так, я зараз там очолю на цей непевний період організацію, ми швидко купимо нашим пацанам, значить, в ТРО все, що їм треба, на цю суму, яка у нас є. І все, на цьому все закінчиться. Я, значить, піду далі панікувати, бігати по стелі і там думати, як врятувати весь світ. Але виявилося, що все не так просто. Тобто в волонтерку можна зайти, вийти звідти не можна. Якось гроші витрачаються, нові з'являються, хтось щось віддає, ми щось десь дістаємо, у нас є певний бекграунд непоганий, як організації, знаходяться якісь спонсори, щось передають якісь друзі за кордону, і це просто вже півтора роки отак от крутиться, і не буває такого, щоб у нас не було, якщо людина там, наш побратим звертається, там, чи купить мені теплік, чи купить мені там спальники, чи що, ми завжди все знаходимо, завжди все купуємо, передаємо на фронт, тримаємо зв'язок, знаємо, де хто знаходиться, в якому стані, хто поранений, хто зник безвісті. На жаль, на сьогоднішній день у нас 15 загиблих вже, ще декілька в безвісті пропало людей. І на сьогоднішній момент, в 40 різних підрозділах, це тільки ті, про яких ми знаємо, хто виходить на зв'язок і щось там від нас просить. А є ще ж скрамняшки, які взагалі, не...
не турбують, скажімо так. От, ну, тобто 200, приблизно 200 людей в приблизно 40 підрозділах, і ці 40 підрозділів, значить, щось там просять для себе, і для свого друга, і для друга свого друга, і починається. Тому... Як долучитися, до речі, можна? Через сайт знайти, що у вас збори? Ви ж коли вся інформація, яка про нашу організацію вас цікавить, ви можете подивитися на нашому сайті «Український легіон», він перший випадає в Google, це дуже просто. Слава Богу, що у нас є сайт. У нас є також Instagram і є Facebook. Якраз у нас вже закінчується практично час, якраз і думав, що в кінці ми трохи, ну буквально у нас ще хвилинка залишається, якраз поговоримо про те, як вас знайти, як до вас долучитися. На сайті є вся інформація, як можна, ну по-перше, там по розділам видно, як можна долучитися до навчання і так само до зборів коштів. На чому я вам дякую за цю розмову. На жаль, ми багато ще чого не встигли обговорити, але насправді, я думаю, багатьом нашим слухачам і глядачам відкрилося взагалі існування такої організації, як «Український легіон», і що, чим ви займалися стільки років, і насправді мали велику підготовку і готували інших людей, всіх небайдужих, до того, що, на жаль, зараз відбувається. Дякую вам. Нагадаю, у нас в студії була тимчасово виконуюча обов'язки голови громадської організації «Український легіон» Марія Кушнір. Тож долучайтеся також до навчання, до вишколів, тому що ми прекрасно розуміємо, наскільки цивільним на сьогодні так само необхідна військова підготовка. Це був проект «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на Київ ФМ.